Доброго дня, шановні студенти та викладачі! Цієї осені Національний банк запрошує вас до участі у студентському чемпіонаті NBU University Challenge. Інфляція, відсоткові ставки, обмінний курс, ліквідність банківської системи. З одного боку, це все складні економічні параметри, але з іншого боку, ці речі впливають на щоденне життя і добробут українських громадян. Ми проводимо NBU University Challenge саме для того, щоб покращити розуміння того, як працює монетарна політика НБУ, регулювання фінансового сектору і як це впливає на добробут кожного з нас. В основі студентського чемпіонату з монетарної політики лежить реальний кейс. Тобто у вас буде можливість не просто написати в Фейсбуці, як вам не подобається обмінний курс чи монетарна політика НБУ, а зробити реальні речі своїми руками, проаналізувати макроекономічну ситуацію, зробити висновки, на основі цього зробити пропозиції щодо проведення монетарної політики НБУ чи операційного дизайну монетарної політики. Тобто це унікальна можливість заглянути за лаштунки діяльності Центрального банку. Як приймаються рішення, які фактори беруться до уваги, як ці рішення комунікуються тощо. Як на мене, це чудова нагода відчути себе на час радниками правління НБУ, запропонувати оптимальний рівень відсоткової ставки. І я дуже сподіваюся, що це також допоможе вам у побудові вашої наступної кар'єри. Всіх учасників цього чемпіонату ми запросимо на мотиваційний онлайн-сніданок з топ-менеджерами НБУ. Ну а найкраще, ті, хто переможуть у цьому змаганні, отримують кубок голови правління Національного банку України. Раді будемо всіх вас бачити на цьому змаганні. Реєструйтеся та перемагайте!